Найслабша ланка. Як Трамп може змінити ситуацію на Близькому Сході? Нові проблеми Ірану вже позначаються на розгортанні протистояння Заходу із вістю агресорів – Китаєм, Росією, Іраном і Північною Кореєю, що розгортається. Ці чутки в інтернеті змусили заджищати мобільні телефони на міжнародній зустрічі урядовців та експертів, що відбулася на пустельному курорті Камрі Аль-Сараб в Об'єднаних Арабських Еміратах. Чи може бути правдою, як вказували деякі повідомлення в соціальних мережах, що Ісламська Республіка Іран незабаром оголосить, що її 85-річний верховний лідер Аятолла Алі Хаменеї перебуває в комі? Якщо це так, то це матиме далекосяжні наслідки, оскільки Хаменеї був найвідомішим проповідником найодіознішої, я би сказав навіть так, політики своєї країни. Смерть Америці, смерть Ізраїлю та ініціатор розробленням ядерної програми для досягнення обох цілей. Не кажу вже про заборону для жінок ходити без хіджаба. Нестабільність, яка зазвичай супроводжує зміну авторитарних режимів, буде посилена ще трьома великими невдачами найбільшої руйнівної держави Близького Сходу. 3 вересня Ізраїль обезголовив, позглабив маріонеткові сили Тегерана, Хезбола і Хамас, убивши лідерів обох угрупувань. Наприкінці жовтня Ізраїль пробив оборону і вивів із владу іранську протиповітряну оборону радянського виробництва. А раніше того самого місця ізраїльські ППО, розгорнуті поряд, до речі, з американськими та іншими, перехопили або ж вивели з владу сотні іранських ракет. Чутки про швидку смерть Хаменеї виявилися насправді неправдою. Однак, правильним є те, що Ісламська Республіка Іран, яка довгий час лякала ворогів і витратили десятиліття на створення мережі проксі, виробництво балістичних ракет і розвиток ядерного потенціалу, зараз не може оговтатися від воєнних успіхів Ізраїлю і власної вразливості. Нові проблеми Ірану вже позначаються на розгортанні протистояння Заходу із вістю агресорів – Китаєм, Росією, Іраном і Північною Кореєю. Удару по виробничих потужностях Ірану, як повідомляється, перервало постачання ракет до Росії для війни Кремля в Україні. Також повідомляється, що Тегеран благає Москву терміново поповнити запаси засобів ППО, тоді як Кремль сам може відчути брах цих систем. Іран не був таким слабким уже понад 2 десятиліття. Він майже беззахисний перед повітряними атаками. Його проксі не можуть ефективно відповісти Ізраїлю, а його передова зброя не здатна надійно пробити ізраїльські та американські ППО. У Тегерана може навіть не вистачити засобів протиповітряної оборони для захисту своїх об'єктів, пов'язаних із ядерною програмою, що змушує декого замислитися над тим, а чи не настав зараз момент для завдання по них удару. Усе це є потенційним подарунком і водночас викликом для обраного президента Дональда Трампа і прем'єр-міністра Ізраїлю Беньяміна Нетаньягу, які після обрання Трампа спілкувалися вже щонайменше тричі. Це також випробування для передачі президентської влади від адміністрації Байдена до адміністрації Трампа, оскільки одна група чиновників передає інші свій аналіз ризиків і можливостей щодо Ірану. Західні чиновники кажуть, що Нетаньягу розглядає цей момент як вікно можливостей, яке може більше не з'явитися, для нейтралізації або значного ослаблення екзистенційної загрози Ірану для Ізраїлю, що стане ще більш загрозливою, якщо Тегеран отримає ядерну зброю. Для Трампа, який укладає угоди і неодноразово заявляв, що Іран ніколи не розмістить ядерну зброю при ньому, цей момент надає шанс або взяти участь у превентивному ударі по ядерних об'єктах Ірану, або використати загрозу такого удару для укладання набагато вигіднішої угоди, ніж ті, що були досягнуті з Іраном раніше. Тепер Трамп може піти далі спільного всеосяжного плану дій, підписаного адміністрацією Обами 2015 року, метою якого було обмеження ядерного потенціалу Тегерану і не відновлювати кампанію максимального тиску, розпочато в перший термін його правління. З огляду на нинішню слабкість Ірану, майбутній президент США може спробувати натиснути на Тегеран, щоб той в обмін на економічні послаблення погодився не тільки відмовитися від своєї ядерної програми, а й припинити підтримку проксі та терористичних угруповань, які десятиліттями дестабілізували ситуацію на Близькому Сході
та за його межами. Зустріч минулого тижня між довіреною особою Трампа, мільярдером Ілоном Маском і послом Ірану в ООН, яка, вочевидь, не була узгоджена з адміністрацією Байдена, але майже напевно відбулася за схваленням Трампа, свідчить про те, що обраний президент відчуває цю можливість і хоче розвідати, чи є шанс на швидку перемогу. Експерти і чиновники сходяться на думці, що адміністрація Трампа привнесе на Близький Схід характеру для обраного президента непередбачуваність. Можливі найрізноманітніші варіанти – від бомбардування Ірану до появи Трампа в Тегерані для переговорів з його керівництвом. З огляду на те, що у свій перший термін Трамп наказав убити Касема Сулеймані, очільника сил Кудс, іранського корпусу вартових ісламської революції, а також на доповіді американської розвідки про те, що Тегеран зі свого боку намагався вбити Трампа, на сцені розгортається саме та драма з високими ставками, якої так прагне обраний президент. Новій адміністрації Трампа, ймовірно, залишилося кілька місяців до оновлення стратегії національної безпеки, яку вона опублікувала у 2017 році. У новому документі йтиметься про набагато небезпечніший ландшафт, ніж у перший термін Трампа. Війни в Європі та на Близькому Сході, зростання напруженості у відносинах із Китаєм і прискорена боротьба за технологічні командні висоти в епоху штучного інтелекту. Новим є і те, що близько 10 тисяч північнокорейських військовослужбовців перебувають у Росії, що підкреслює розширення військового та оборонно-промислового співробітництва між Китаєм, Росією, Іраном і КНДР. Недавні невдачі Ірану роблять його найслабшою ланкою у цій антиамериканській осі. Виступаючи у вересні на Генеральній асамблеї ООН, президент Джо Байден заявив, що Сполучені Штати ясно дають зрозуміти, ми не дозволимо Ірану отримати ядерну зброю. Окрім того, мені сказали, що якщо розвідка США покаже, що Іран переходить ядерний поріг, адміністрація Байдена розробила план, який вона буде виконувати, щоб знищити всю ядерну інфраструктуру Ірану. Американські війська мають для цього бомби, здатні підірвати бункери і важкі бомбардувальники для завдання ударів. Як чіткий сигнал Тегерану, американські збройні сили продемонстрували це 16 жовтня, коли бомбардувальники Б-2 ВПС США завдали високоточних ударів по 5 укріплених підземних складах зброї в районі Ємену, контрольованих хуті проксі Ірану в цій країні. З огляду на можливості США, опортунізм Ізраїлю та вразливість Ірану, деякі експерти тут міркували про те, чи може надприродно обережна адміністрація Байдена переглянути своє власне небажання завдавати ударів по Ірану. На загальну думку, президент не завдаватиме удару, поки Іран не покаже, що він переступив ядерний поріг, що, за словами американських чиновників, вони зможуть виявити. Якими не були іранські зовнішні слабкі місця, американські та регіональні експерти вважають, що релігійне керівництво і революційна гвардія Ірану не стикаються з серйозною загрозою з боку внутрішньої опозиції, яку успішно придушують, і вона залишається розколотою. Якщо верховний лідер помре, найближчим часом ці експерти вважають, що його замінить його 55-річний син Моджтаба. Хоча не виключно, що за будь-якого сценарію після смерті Хаменеї більше влади і впливу може отримати квір. У такі моменти песимізм завжди був найбезпечнішою ставкою на Близькому Сході, особливо після терористичних атак Хамас на Ізраїль 7 жовтня 2023 року, жорстокої війни Ізраїлю в Газі, що почалася після цього і своєю чергою розширеного конфлікту в Лівані, який послідував після неї. Кровопролиття породжує кровопролиття. Однак є і можливість знешкодити Іран. Якщо майбутня адміністрація Трампа не відволікатиметься на депортацію мігрантів і чистку передбачуваних ворогів у армії, судовій системі та спецслужбах США, то вона зможе застосувати комбінацію переговорів і військових засобів для тиску на Тегеран і тим самим просунути мирні зусилля, які він уперше здійснив під час свого першого терміну в межах Авраамських угод. Важко уявити собі більш переконливий початок для Трампа 2.0, який поставить у глухий кут його критиків і дасть ранній геополітичний імпульс для його другого терміну. Ось такі справи і історії, друзі. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що думаєте з цього приводу, а також був би радий побачити в коментарях ваші побажання щодо наступних тем для обговорення.
Повірте, ми не телеканал і не маємо стосунку, жодного стосунку до жодного з телеканалів або ж продакшн-студій. Нас ніхто не спонсорує. Ми живемо виключно завдяки вашій підтримці. Ми майже цілодобово і 24/7 відслідковуємо всі новини та події, аби зібрати їх докупи, встигнути проаналізувати та в доступному вигляді вже подати вам. Тому якщо вам не складно, ми були б дуже вдячні за поширення наших відео у соціальних мережах. Я дуже дякую всім вам за довіру нашому каналу. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатися на наш канал, якщо ви ще не підписані. Друзі, ми спостерігаємо тенденцію, що частина з тих, хто дивиться наші відео, не підписані на канал. Тому, будь ласка, зробіть це буквально просто зараз. Якщо є бажання і можливість, будемо вдячні за фінансову підтримку нашої роботи. Посилання на банку також є в описі до цього відео, а номер банку ось ви бачите на ваших екранах. Ну і на завершення традиційно. Слава Україні! Слава Силам оборони! І пам'ятайте, що принесло вчора, живіть сьогоденням і вірте в майбутнє, своє та країни. Нехай щастить і бережіть себе!